На Чорноморському полігоні відбулися навчальні збори з територіальної оборони громадян, які перебувають на військовому обліку. Головна мета заходу – визначити рівень індивідуальної підготовки військовозобов'язаних. Основні завдання – це захист об'єктів державних, промислових, це боротьба з розвідувально-диверсійними і іншими групами противника. Понад 300 чоловіків збирали-розбирали автомат Калашникова та виконували практичні стрільби з нього. Крім того, удосконалили свої знання та навички з первинної медичної допомоги. Акцент робиться на наданні першої невідкладної медичної допомоги на полі бою, так як під час бойових дій найбільші втрати виникають в цей період. Олег – старший лейтенант запасу, працює інженером у Білгород-Дністровську. Після тривалої перерви знову взяв до рук автомат, бо впевнений, такі збори необхідні. Слава Богу, що почали обратно осуществляти збори, почали готувати людей, тому що це все забувається. Люди, які сюди прибули, вони різнопланові. Ті, які мають підготовку, їх більшість, звісно, але і були, які підготовки не мають. Для них і інструктори провели наглядні заняття. У підсумку всі учасники зборів показали гарні результати, що свідчить про готовність до виконання завдань, пов'язаних із захистом територіальної цілісності нашої країни. Денис Гойко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.